Я завжди ненавиділа приватні школи. Всі ці мажори, круті тачки, хизування грошима. У моєму житті все було просто і зрозуміло. Ми з татом і молодшим братом завжди жили скромно, я ходила в звичайну школу, але поруч були близькі і зрозумілі мені люди. Та в одну мить все змінилося. Богдан! Хто це такі? Вони ж не з нашої школи, так? Це хлопці з району. Вони мені роботу підігнали. Я з тобою вже 100 разів говорила, тобі ще рано підробляти. Ти бачила квитанцію за комуналку? Нам пеню нарахували. Тато знову всю ніч не спав, таблетки пив. Розберемось. У нас з Олегом сьогодні робота, крутий банкет у ресторані, тому мені заплатять. Я теж хочу допомагати і заробляти. Я ж чоловік. Чоловік, іди уроки роби. У тебе завтра контрольна з математики. Я прийду, перевірю, як ти підготувався. Зрозумів? Віра! Почекай. У нас є ще півгодини, може, прогуляємось? Чи на трамвай? Давай прогуляємося. Тримай. Я думала, в тебе ще один урок. Фізкультура, можу прогуляти. Мені і так зарахують. Я ж на змагання від школи їздив. Ну і чого ти годуєш його? Хай мишей ловить. А якщо мені шкода мишей? Ти завжди всіх шкодуєш, як твій тато. Сам голодний, а всіх бездомних собак і котів біля будинку годує. Не вигадуй, він не голодний. І взагалі, хіба бути добрим – це погано? Погано сидіти без роботи, коли ти чоловік. Ну нічого, скоро я закінчу школу, потім ти. Ми одружимось, і я завжди буду про тебе піклуватися. Так, не забудьте, вечірка у вампірському стилі, щоб всі прийшли в костюмах. Дена, ти не боїшся, що Агата вип'є з тебе всю кров? Та вона вже випила, він ледве живий. Хіба не видно? Не кожного дня твоя дівчина їде назавжди в Америку. Ну не починай. У предків там робота, а я запрошу тебе на канікули. Ти же не зіпсуєш мені вечірку, правда? А Ромчик теж мене запросить в Америку. Правда, Ромчик? Можу на бургери запросити. Чим тобі не Америка? Ну все, я полетів. Їдемо їсти бургери? Не зараз, у мене справи. Ага, ти підкинеш до метро, я там тачку лишила. Ти що, сама без водія? А що? Ромчик теж сам їздить. Гала, заїхати за тобою перед вечіркою, а? Та не парся, я сама приїду. Тату нарешті виділив тачку з водієм. Тож все норм. Па-па. О, папа. Ні, я зараз не можу приїхати. Але ж ми домовлялися. Так, але виявилось, що одна з наших учениць сьогодні влаштовує вечірку. Вона йде зі школи та їде зі своїми батьками за кордон. І я, як класний керівник, маю перевірити техніку та простежити, щоб підготували актову залу. Ви ж не передумали давати свідчення? Ні, звичайно, ні. Але сьогодні вже, напевно, буде пізно після вечірки до вас їхати. Давайте краще завтра, з самого ранку, я до вас приїду. Краще не тягнути. Розмова термінова. Давайте я сам приїду до школи. Добре? Добре.
Я буду в школі. Це той самий вчитель, який знайшов наркотики у класі? Так. Спочатку сам прибіг до нас, а тепер таке враження, що хочеш з'їхати. Експертиза виявила, що наркотики не кустарні. Високий ступінь очистки. Таких на ринку практично не купиш, а якщо й купиш, то за дуже великі гроші. То може господар товару дізнався про свідка і підкупив його, щоб той мовчав? Цих мажорів стільки бабла, що вони можуть купити все, що завгодно. Але наша справа провести розслідування, виявити джерело розповсюдження наркотиків у школі і знешкодити. Лисенко, а ти що, справді віриш, що ми можемо притиснути когось із цих козирних діток? Ти уявляєш, що влаштують їхні батьки нашому начальству, якщо ми когось із них викличемо на допит? Я вже мовчу про затримання. Але я хочу розкрити цю справу. Наркоторгівля в елітній школі. Та про це ж всі напишуть. А тобі дадуть зірочку. І ти вже будеш не старший лейтенант, а капітан Лисенко. Ну-ну. Так, все, мене чекає свідок, я поїхав. Стоп! Ти повинен здати мені всі рапорти. Поки не здасиш, ти нікуди не поїдеш. Працюй. Поки не здасиш, нікуди не їдеш. Привітики. Ви, як завжди, на розлив вода. Я качнула тобі 2 концерти, про які ти просила. Ну, я переодягатись, ти підходь. Я не розумію, навіщо тобі ця Лана Дель Рей? Я вчусь в неї співати. Дякую. У нас інтернету вже 3-й місяць немає. Відключили за несплату. А що у вас з Олегом? Ще не з'їхались? Ти що? Я взагалі заміж не збираюсь. Як мінімум до 25. А він в курсі? Ой, Олег вже розпланував все наше життя. 2 дітей, квартира в кредит, за містом. Там дешевше і дітям краще. Він взагалі планує йти вчитися на кухаря, щоб забезпечувати сім'ю. Це так круто. Слухай, ти його не профукай, бо таких, як він, дуже мало. Але він не розділяє мої захоплення музикою. Не вірить, що мої пісні комусь потрібні. Дітям будеш пісні співати. До речі, у ресторані у залі є фортепіано. Ти піди поспівай, поки менеджер не прийшов. Дякую. Так, я пам'ятаю про доброчинний внесок. Чек завтра передам через сина. Ну, добре, заїду сама. Побачимось. До завтра. Мам, я вдома. Привіт. Привіт. Ми ж домовились, що ти будеш їздити з водієм. Офіційно до 18 не можна їздити самому. Мам, не переживай, я обережно. Ось твій костюм на вечірку. О, І з'їж хоч щось. я не голодний. До речі, я вчора познайомилась з дуже крутим продюсером. Із шоу-бізнесу? Так. І він пообіцяв мені, що прийде тебе прослухати. Справді? А коли? Куди? Не хвилюйся, ми придумаємо, як все організувати. Клас. Момент. Слухай, я вже побіг. У мене ще є справи перед вечіркою. Костюм не забудь. Дякую, мам. Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають в небо 2 частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і не
без тебе. Браво! Вибачте, вже біжу. У вас що, роботи нема? Працюємо! Так, домовилися. Зустрінемося у школі під час вечірки. Не треба мене лякати. Я нічого не боюсь. Що ти хочеш? Ден, привіт, треба зустрітись. На вечірці зустрінемось. Просто не розумію, навіщо вона їй. Краще б ми провели цей вечір разом. Двох. Припини нюняти, треба зустрітись до вечірки. Зараз. Не хочу. Є крутий продюсер, який готовий нас прослухати. Слухай, старий, що за настрій, а? Я розумію, твоя дівчина їде, але. Життя продовжується. Навколо стільки дівчат, і кожна з них захоче стати твоєю, коли ти будеш на великій сцені. Та тобі це дівчат. А що ми покажемо цьому продюсеру? От і обговоримо. Все, давай, бери свята, щоб він не тягнувся на своєму скутері і на нашому місці. Давай. Алло, чувак. Збирайся. Скоро за тобою заїду. Сьогодні мені заплатять, тому борг за комуналку ми закриємо, не переживай. Що там Боді? Бодя, а хіба він не з тобою? Ні. Я бачила його після школи, сказала йти додому робити уроки. Він недавно дзвонив, сказав, що затримався, але скоро буде. Коли прийде, нагадаємо, що завтра контрольна, і я прийду, перевірю, як він підготувався. Ти там не голодна? Все нормально, тату, не переживай. Ти випив свої таблетки? Пам'ятай, що казав кардіолог, тобі не можна хвилюватися. Все, цілую. Ану, спробуй. Ніби нічого. Клас. А ви точно заплатите 10 тисяч, коли віднесу цю посилку? А можна завдаток? Лисенко, збирайся. Дякую. Ось рапорти. Про результати допиту доповім. Якого допиту? Нам надійшов анонімний дзвінок про наркокур'єра. Опергрупа на низькому старті. Ти разом з ними. Я? Чому я? Ну, ти ж мріяв побороти наркоторгівлю. Затримай кур'єра. Але мене чекає свідок у школі. А мама тебе з памперсом не чекає? Ось він. Прикмети співпадають. Старший лейтенант Лисенко, що у вас у коробці? Я не знаю, це не моє, я просто маю це передати.
Потрібно зайти у темну кімнату із запаленою свічкою і підійти до дзеркала. І той, кого ти побачиш позаду себе у дзеркалі, це і буде твій наречений. Ти що, справді віриш у ці казки? Моя сусідка постійно ходить до ворожки. У неї все справджується. Та ну, свічка, темна кімната, дзеркало – це ж все із дитячих страшних історій. А моя бабуся розповідала, що ворожила так на нареченого, і все співпало. Супер. Тільки я не твоя бабуся. Краще скажи, що ти боїшся ворожити, а раптом не побачиш у дзеркалі свого Денчика. Ден і так за мною сохне. Навіщо мені ворожити? Серйозно? Чого ж тоді він зараз не тут, не поруч з тобою? Ларка, та відчепись ти від Агати. Може, вона просто боїться темряви. Нічого я не боюсь. Кажи, що робити. Кабінет математики відкритий, поки Петро Петрович з нами тут, у залі до кінця вечірки. Там у підсобці стоїть дзеркало. Тільки світло не вмикай. Добре, я піду туди зі свічкою. І доведу, що всі ці ваші ворожіння – повна дурня. Тільки треба знайти свічку. Треба запитати Вадима. Здається, він брав для фото. Ну що, все за планом? Не переживай. Сторож за 200 гривень показав мені на щитку потрібний рубильник. Навіть якщо вона захоче запалити світло у кабінеті чи в підсобці, нічого не вийде. Добре, йди вперед, щоб ніхто ні про що не здогадався. Я дожену. Я думаю, продюсеру треба показати наш забойний лук. Угу. А дівчата завжди пищать під «мама і на хайп». Та до чого тут дівчата? Продюсер, я так розумію, мужик? Так, мужик, але я теж погоджуюсь зі святом. Треба вибрати те, під що публіка найбільш кайфує. То чого тут публіка? Ми ж для продюсера будемо виступати. Так, але якщо продюсер побачить, що нас вже люблять фани, він повірить в нас і візьметься за нашу розкрутку. Ром, ти вибач, звичайно, але не хіба нам його розкрутка, а? Попросив батька грошей, зафігачимо крутий кліп, проплатимо всі канали. Батько не дасть на це грошей. Та мені його гроші не потрібні. Мені цілком вистачає того, що я отримую з фонду, який він лишив нам з мамою. Ну то попроси грошей мами. І без продюсера ми зможемо стати відомою групою, якщо ти так сильно цього хочеш. Почитай історії світових зірок. Майже ні в кого на початку не було грошей, але був талант і був продюсер. Впевнений на рахунок таланту. У нас взагалі є. Ну, я за себе не впевнений. Я в техніці шарю, а в музиці постільки-поскільки. А мій батько завжди каже, що основний талант для чоловіка – вміти заробляти. Чуваки, хай продюсер вирішує, є в нас талант чи ні, але я все одно буду писати пісні. Чувак, твій старий у списку найбагатших людей Європи. Можеш собі дозволити. Чувак, до чого тут гроші? Чуваки, ваші батьки теж нормально стоять на ногах, і ви теж можете дозволити собі займатися творчістю. Але ми не хочемо на велику сцену. Я щось не врубаюсь. Ви що, проти прослуховування? Я не проти. Мене після кожного концерту дівчата самі тягнуть на побачення. То прослуховування – це і є концерт. Концерт то концерт. Одним більше, одним менше. Свят, скільки можна їсти? Що таке? Я голодний. Тобі що, шкода? От на концерті все і вистрибаю. Пацани, треба рулити на вечірку. Агата селфач запиляла, біля неї вже Вадим крутиться. Ну що, на трамвай чи на маршрутці? Можемо навіть на таксі, якщо хочеш. Я краще прогуляюсь. Ти ще образилась? Коли менеджер сказав, що штрафує мене за співи, ти навіть не вступився. Ну а навіщо з ним сваритись? Так ми лишимось без роботи. А тепер мені нічим оплачувати комуналку. Не переживай, я докину скільки треба. Ще ось, тримай. Це вам з татом і братом на вечерю. Продукти. Ковбаса, овочі, сир. Тут усього потрохи, що вдалося зібрати. Навіть креветки. Слухай, я дуже ціную те, що ти про мене піклуєшся. Але мені дуже прикро, що ти не віриш у мою мрію. Ти про співи. Віра.
Зірок і без тебе вистачає. У них один костюм, щоб вийти на сцену, стільки коштує, що нам з тобою на півроку життя вистачить. Та я не про гроші. Я пишу пісні і мрію, щоб люди їх почули. Співай на балконі або в метро. Знаєш, скільки людей почує? Віра, почекай, ну вибач. Мені подобаються твої пісні. Ну, хочеш, співай мені сьогодні, хоч цілий вечір. Не можу. Мені треба з братом займатися, у нього завтра контрольний. Де ви? Я вас чекаю. Мені вже почали погрожувати. Де Агата? Звідки я знаю? Вона ж твоя дівчина, а не моя. Хоча, знаєш, ти так довго їхав, що у мене були всі шанси. Перепрошую, Петро Петровичу, я куплю вам нову сорочку, навіть дві. Не смішно. А ти що стоїш і дивишся, а? А що, в мене руки жирні, не буду ж я дену костюм вимащувати, а? Заспокойся. А ну йди сюди. Що у Агати з Вадимом щось було? Я не знаю, що я зроблю, навіть якщо вони просто цілувались. Ти серйозно? Через дівчину так переживати? Чувак, ну йди цілуйся з Анною Марією, якщо хочеш, а? Мені не шкода. О, Ром, Анна Марія тільки на тобі висне. І навіть не знаєш, що їй більше подобається. Чи ти, чи твої гроші. Та мені по барабану, що їй подобається. Я взагалі в любов не вірю. Моя мама стала значно щасливішою, відколи вони з батьком розбіглися, та й він не дуже за нею сумує. Міняє модельку за моделькою. А мої батьки вже 20 років разом. Я не такий, як ти. Добре, Ромео, ходімо шукати твою Агату. Чого дивитесь? Агата? Що ти тут робиш? Чого ти не в залі? Ого, а що з губою? А, це з Вадимом порозмовляв про тебе. Ти що, ревнуєш? Припини. Агата, ти досі тут? Хтось пояснить, що тут відбувається? Ромчик, зараз Агата буде ворожити на свого нареченого, а потім я поворожу на свого. Ворожити? Це типу як викликати духів? О, якщо що, я на стороні світла. Я не сумніваюся, кого нареченого побачу у дзеркалі в підсобці. Якщо я справді там когось побачу. Стій, тобі туди не можна. Вона повинна йти сама. Я вже у школі. Ми домовлялися про зустріч. Набери мене, коли будеш тут. Я не боюся цієї розмови. Дай гляну, як твоя губа. Боляче? І це все через Агату? Я тобі так скажу. Якщо зустрічаєшся з кимось, не треба постати фотки з іншими хлопцями. От я б ніколи. Лара, ти можеш помовчати? Слухайте, чого вони там так довго? Напевно, там темно і страшно. Хто взагалі придумав це дурне ворожіння?
Старий, тобі треба поїсти. На. Глюкоза потрапить у кров, і ти не будеш таким сумним. Це не глюкоза, це жир. Жир. Вона що, приколюється? Свят, фу! А що? Мій батько каже, що в Монголії це ознака хорошого тону. Правда? Що сталося? Я не знаю, схоже на приступ астми. У моєї мами таке буває. Астма? Я не знала. А де ти був? Як ти прибіг сюди перший? Ти справді хочеш зараз про це порозмовляти? Агата, що сталося? Ти кричала. Мені страшно. Заберіть мене звідси. Не відповідають ні Богдан, ні тато. А я ключі забула. То може підемо до мене? Ні, я додому. Можливо, просто вечеряють, двері на кухні зачинили, а телефон не в кімнаті. Ну все, я побігла. Тато, Бодя, ви в курсі, що у нас двері відчинені? Бодь, це ти в ліфті живеш? Бодь. Тітка Оля? Щось сталося? Де тато? Швидка забрала. Серце. Переживав сильно, що твого брата довго не було. Все дзвонив йому, дзвонив. Я теж Боді цілий вечір дзвонила, він не відповідає. А годину тому передзвонили, сказали, що Богдан в поліції, затримали. Тато, як почув, то відразу почав задихатися. Інфаркт. Лікар швидкої сказала, добре, що я відразу подзвонила. Могли не врятувати. Бодю затримали? За що? Чому ви мені одразу не подзвонили? Ну, я ж знаю, що ти на роботі. Ти все одно не відповіла б. Ти про Бодю вже сама дізнайся у відділку. Я не знаю, що там сталося. Дивись, я тобі тут поїсти принесла. Вибач, мені додому треба дітей вкладати. Як ти? Дихати можеш? Та зі мною все нормально, не переживай. То що, повернемось до наших? Ром, дай нам хвилинку. Без питань. Слухай, може, ну і цю вечірку. Поїдемо краще до мене. М? Я втомилась і хочу додому. То я тебе проведу? Ні, вибач, я хочу побути сама. От тільки не кажи, що твоє серце розбите. Чувак, давай мотнемось у стрип-клуб, а? Я знаю місце, де нас точно пустять. Ти справді такий дебіл, чи тільки прикидаєшся?
А ну стій. Є розмова. Стас? А ти що тут робиш? Я нічого. Нічого. А череп навіщо? Це з кабінету біології. Ларка мені дала ключі. Це був просто жарт. То це ти налякав Агату цим черепом? Це ти її налякав, так? Я не хотів. Просто Ларка мені пообіцяла всі свої кишенькові за 3 місяці. Оцінки в мене погані. А тато не дає грошей на гіроборд. Гіробор штука прикольна, а ідея з черепом ідіотська. Проте твоя сестра рідко вигадує щось розумне. Та я ж навіть не встиг нічого зробити. Тільки почав підкрадатися, вона як заверещить. Ніби щось жахливе побачила у підсобці. В підсобці? Там нічого особливого, все як завжди. Ну і що нам з тобою робити? Хлопці, відпустіть мене, а? Мені ще треба череп у кабінет біології занести і ключ на охорону, щоб ніхто не побачив. Добре, вали звідси. Ден, слухай, а ти можеш кудись Ларку запросити? Ну, хоч раз у кіно. Бо якщо її план не спрацює, вона не дасть мені всі свої кишенькові. Вали звідси, я сказав. А я тобі давно кажу, Ларка на тебе запала, а ти на морозі. Може, ти тепер мені поясниш, що ти тут робив? Коли Агата закричала, ти прибіг до неї перший? Значить, був десь поруч. У мене була призначена тут зустріч, ясно? Я просто шукав місце, де можна спокійно поговорити. Чувак, Агата мені точно не потрібна. Ну все. До завтра. Я не зрозумів, ти що, пішов? Я досі в школі. Чекаю ще годину, і якщо наша зустріч таки не відбудеться, я сильно розізлюся. Ну, хто ж знав, що через Агату Ден взагалі піде з вечірки? Та чого ти переймаєшся? Завтра Агата вже буде дуже далеко, а ти зможеш обробляти Дена хоч кожен день. І повір мені, свого досягнеш. Я ж змогла? Ага, змогла. Не ображайся, але для Ромки що ти є, що тебе нема. Правда? А ось це бачила? Ось що він мені вчора подарував. Ми з ним на вихідних були у найкрутішому заміському клубі. Туди без клубної карти ніколи не потрапиш, навіть за всі гроші світу. Гала, потанцюєш зі мною, а? Не бачиш, я зайнята. А я потанцюю. Ага. Досить розводити драму. Ходімо на двір, перевітримося. По факту, мій план спрацював. Вона налякалась і пішла додому. Просто я ж не думала, що Ден теж за нею побіжить. Дивись. Мій брат Богдан Остапчук, має бути у вас. Йому 11, на днях виповнилося 12, але він виглядає значно молодше. Я вже двічі перевірив, нема у списках. Тобто ви вийшли подихати свіжим повітрям і просто побачили вашого класного керівника на землі? Так і було. Ми вам вже все розповіли. Він виживе? Лікар сказав, що шанси є, але невідомо, коли він отямиться і зможе дати свідчення. Тому ваші покази зараз дуже важливі. А що з ним сталося? Ймовірно, він випав з вікна, яке розташовано над місцем, де виявлено тіло. Ми перевірили це вікно у підсобці кабінету математики. Хтось з вас був там під час вечірки? Ну, можливо, бачили чи чули щось дивне, незвичне? Ми нічого не бачили і не чули. У нас була вечірка. Музика, шумно. На хвилину. У
У підсобці кабінету математики ми знайшли наркотики, ідентичні до першої вилученої партії у цій школі, про які нам сказав цей вчитель. І точно такі ж, як та партія, з якої сьогодні накрили наркокур'єра. Вчитель лишив мені голосове повідомлення, переживав, що я затримаюсь. Казав, що йому погрожують. Дідько, через цього наркокур'єра я зірвав допит ключового свідка. А в цей час його хтось мало не прибрав. Ну а що учні? Невже ніхто нічого не бачив і не чув? Вони явно щось приховують, але мені більше нічого не скажуть. Натиснути на них ми не можемо. Але моєму батькові дзвонили на мобільний із телефону вашого райвідділу і сказали, що він тут. Ну, може, його ще не внесли в списки, спитайте. Добре, зараз спитаю. Алло, це черговий. Тут прийшла дівчина, запитує про свого брата Богдан Остапчук. Богдана Остапчука. Ага, є такий. Ага, зрозумів. Старший лейтенант Лисенко виїхав на терміновий виклик. Коли повернеться, сам все пояснить. Так хоч скажіть, у чому його обвинувачують? Богдан би ніколи нікого не образив. Ну, що такого він міг наробити? Твого брата затримали під час поліцейської облави з наркотиками. Висунуто обвинувачення за зберігання і збут наркотичних речовин. Ден, а що ти тут робиш? Хотів поговорити, попрощатися. Може, вийдеш? Я втомилась, хочу відпочити. Вставати вночі рейс о 6 ранку. Тобі хоч трохи шкода, що ми розходимося? Та перестань ти. Ми з тобою не розходимось. Ти прилетиш до мене на канікули. Ми ж домовились. Все, вибач, мені вже час. Коли прилечу, я тобі одразу напишу. Я зробила все, як ви сказали. Обіцяю, я нікому не скажу про те, що я бачила. Будь ласка, не чіпайте Дена. Він нічого не бачив і нічого не знає. Завтра я полечу звідси. Поліція не зможе мене опитати. Ви ж нічого поганого не зробите мені і моїм рідним. Я вас дуже прошу, як тільки тато отямиться, відразу наберіть мене. І скажіть, хай не переживає за Богдана, я все вирішу. Це дуже важливо, щоб він не переживав. Так, я приїду, як тільки зможу. Дякую вам. Старший лейтенант Лисенко. Це він затримав твого брата. Добрий вечір. Я Віра Остапчук, сестра Богдана. Мені сказали, що ви його затримали. Це якась помилка. Відпустіть його, будь ласка. А скільки тобі років? Скоро буде 16. Я знаю, Богдана мав би забирати хтось із дорослих, але у нас тільки тато, а він зараз в лікарні, у нього інфаркт. Який клас, 10-й? Я? Так, 10-й. Я можу дати вам контакти вчителів, директора школи. Вони всі підтвердять, що Богдан ніколи нічим поганим не займався. Тільки, будь ласка, відпустіть його. Твоєму брату світить суд і колонія для неповнолітніх. Я не можу його просто так відпустити. Ти це розумієш? Дайте хоча б мені поговорити з ним. 5 хвилин, не більше. Віра. Ти забереш мене звідси. Тільки татові не кажи. Тато в лікарні. У нього інфаркт. Чим ти взагалі думав? Мені пообіцяли 10 тисяч. 10 тисяч.
Це не тільки комуналка, це ремонт, про який ми так мріємо. Це ті хлопці, з якими я тебе бачила сьогодні біля школи? Я ж сказала, я сама вирішу все з комуналкою. Я хотів як краще. А зробив у 100 разів гірше. Мені нічого не доведуть. Я не знав, що в пакунку. Поліцейський зараз дивиться на нас із сусідньої кімнати. Я пообіцяла йому, що ти даси покази проти тих, хто дав тобі наркотики, і скажеш, де їх знайти. Я не знаю, де їх знайти. Жоден адвокат не візьметься за таку провальну справу. Навіть не сподівайся. Що мені робити? Як врятувати брата? Йому не можна під суд, тато цього не переживе. Скажіть, що мені зробити? Я на все готова. Я пропоную тобі угоду. Твого брата не будуть судити і не відправлять у колонію для неповнолітніх, якщо завтра ти перейдеш у Віват. Що? Віват? Найдорожча школа для мажорів? Це жарт? Звідки в мене такі гроші? Я влаштую тебе туди безкоштовно. А ти будеш шпигувати за своїми новими однокласниками і доповідати мені про кожен їхній крок. Це зрозуміло? Ну, якщо ні, я даю хід справі проти твого брата. Йому світить до 5 років. Не треба. Я зроблю все, що ви хочете. Ось так все і почалось. Тепер я учениця найкрутішої приватної школи. В особовій справі написано, що мої батьки бізнесмени, мої прізвище і адреса змінені. Найважливіше – нікому не довіряти і виконувати усі розпорядження поліцейського. Я від початку ненавиджу це місце і не знаю, скільки зможу тут протриматись. Але у мене немає вибору. І виходу теж немає. Я навіть не уявляю, що зустріну тут того, хто примусить моє серце співати. Зустріну кохання всього мого життя. У наступній серії. Ромчик сказав, тобі тут не місце, а він у нас головний. Знайди того, хто продає наркоту дітям у школі. Вичисли, кому належить ось це. Звідки це у тебе? Це емблема нашої групи Ден Свят і я. Ми банда.